Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо настій з багна як протихаркувальний і протизапальний засіб. Ви знаєте, що багно має дуже багато корисних речовин. Це і ефірні масла, смоли, дубильні речовини, які мають позитивний ефект для лікування людини. А особливо це при захворюванні дихальних шляхів. Тому що ефірні масла мають такий препарат, як називається лідол. І ось цей лідол, який знаходиться в багні, чинить відхаркувальну протизапальну дію. В зв'язку з цим ми зараз з вами приготуємо настій із багна. Ми використаємо молоденькі верхні віточки багна. Ось там якраз і квіточки є, які мають дуже багато корисних речовин. Аромат несказаний, дурмящий. Пахне гіркотою і камфорою. Дуже лікувальний. Вдихнула і приємність. Лісом пахне і весною. А зараз ми готуємо рецепт. Для цього ми беремо 1 чайну ложку подрібнених листочків багна, квіточки і листочки. Занурюємо в склянку. Склянка. Трошки можна ще додати. Дуже ароматні квіти і листочки. Заливаємо окропом. Гаряче. Дуже гаряче. Закриваємо кришечкою, настоюємо 30 хвилин. Після цього ми процижуємо. Рослина видає всі корисні речовини в рідину, і ми можемо вже використовувати. Приймається по четверті склянки 3-4 рази на день. Ось тут вже натягується. Після прийому цього відвару зникає кашель, людина себе краще почуває і швидше наступає виздоровлення. Більше рецептів здоров'я в описі до відео. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!